От, так от, я почну розповідати, чому виникла ця ідея цього докладу. Цієї весни ми проводили Kotlin Night. Я їх завжди путаю конференції. Kotlin Night конференція в Києві, і я там мав повторювати свою доповідь, яку я робив на Kotlin Conf. І якби, ну, в ніч, передивляючись слайди, передивляючись код, ну, я побачив, оновив Kotlin і побачив, що деякі там методи стали функції deprecated. От. Ну, було дві ідеї. Або не оновлювати код і сказати, ну, і так сойде. От, а я все-таки вирішив, ну, треба ж подивитись, що ж вони нове таки зробили. От, ну, і почав копати. І виявилось, що замість, я використовував ченели, а в одному місці вони сказали, що всі ченели, там цей метод ченелів є deprecated, використовуйте flow. От, ну, і так народилася ідея, з'явилася ідея цієї доповіді. Тобто я почав дивитись, читати статті Романа Елізарова. Це, мабуть, єдина людина, яка зараз щось пише про Kotlin Flow. Поки що ніяких доповідей таких от офіційних я шукав не було. От, статті в нього такі досить абстрактні, філософського спрямування. От, їх не завжди зручно, ну, читати і розуміти, тому я тут вирішив трохи їх спустити на землю і більш практично зробити. От, показати, де ці флоу використовуються. Ну, а саме цікаве, закінчуючи цей сторітейлінг, що зараз я знов оновив наступну версію Kotlin, і той метод, який був deprecated, перестав бути deprecated. От, тобто це я до того, що вони ще туди-сюди шарахаються з флоу, і, в принципі, вони вже зробили деякий костяк, але як воно буде далі, то треба дивитись. От. Добре, тепер починаємо доповідь. Тепер хто я? Я займаюсь DevOx Ukraine конференцією, куди вас запрошую. Ось, нас там буде і Android, і Kotlin, але в більшості все-таки Java буде, плюс DevOps, Kubernetes. Зараз масові самі топіки подаються пов'язані з Kubernetes. Я не знаю, як Android пов'язаний з Kubernetes, але, мабуть, якось пов'язаний. От, також приймає участь в організації Kotlin на Київ конференції, є Java User Group лідером в Києві, ну і багато чого ще іншого роблю. А ще викладаю в УКУ, Українському технологічному університеті тут, от, тому приїжджаю на декілька днів сюди взимку. Окей. А, і ще ми проводимо конференцію цього року, будемо проводити конференцію Deep Dive в Одесі 28 вересня. Її особливість те, що там усі доповіді будуть мінімум півтори години, тобто це не будуть такі поверхневі, а будуть саме, якщо копати, то в глибину. І теж тоді туди вас запрошую. Все, час реклами і розповідей себе закінчився, тепер переходимо до безпосередньо доповіді. Про що ми сьогодні будемо говорити? Поговоримо, як завжди всі починають, спочатку, чим погано бути блокуючим і до чого, до яких проблем це приводить. Як бути не блокуючим, які існують підходи, як перестати блокуватися, і які в нас є примітиви в Kotlin, які дозволяють нам реалізувати концепцію асинхронності і бути неблокуючим. Одна з цих — це, звісно, є корутини, які вже вбудовані. Потім є ченели. Це не зовсім неблокуючий підхід, але це наступний крок, який дозволяє корутинам між собою комунікувати. І це попередній крок до флоу. І потім поговоримо, вже перейдемо безпосередньо більш до флоу, тому що флоу вводить таке поняття, як cold stream. Я не знаю, я до цього часу не дуже чув, поки не сів розбиратися з флоу, що таке hot, що таке cold stream. Ну, тепер ось вам розкажу, в чому розібрався. Ну, і наостанок поговоримо саме вже приклад для Flow. Flow теж може активно використовуватися і під Android, але там це більше буде пов'язане, я буду приводити приклади з веб-застосуваннями. Тут під Android, скоріше, це буде UI-ка якась, замість веб-клієнта виступати, веб-браузера. Окей, поїхали.
Це в наше трирівневе, стандартне, традиційне застосування. Тобто в нас є якийсь клієнт, ось тут от, верхній рівень. Потім є presentation, чи domain level, чи application level, ось це відноситься. І є потім місце, яке зазвичай більш за все нам може тормозити. Це або доступ до якоїсь бази даних, або зв'язок з third-party сервісами. Всі будують мікросервісну архітектуру. Особливо в Android-розробці ви викликаєте якісь віддалені сервіси і маєте їх очікувати. Як відбувається, якщо ми звичайні Java-розробники, як ми це пишемо? Ми пишемо, да, я тут приклади буду робити на спрінгу. Вибачаюсь для тих, хто його не особливо знає, але... Да, да. От. Як це буде виглядати на спрінгу? Давайте я це вам в IDE краще покажу, тому що це буде... Тут можна скролити. І так, що в нас є? Це простий, якби, реалізація деякого контролера, до якого звертаються по таких ендпоінтам. Ну, REST ви знаєте, в принципі, REST усюди одинаковий. От, звертаєтесь по якихось ендпоінтах, по NAGET отримати всі елементи, отримати певного юзера за ID, чи зберегти певного юзера. От, тобто тут все просто, тут стандартний маппінг, get, post, put. Пута нема, але неважливо. От, в чому, чи це працює? Да, це працює, в принципі, нормально працює, без проблем працює. Що ми тут повертаємо? Тут повертаємо набір юзерів, тут повертаємо одного, якщо він знайшовся, а тут просто сейвимо юзерів. Все просто. Але, які є проблеми з цим підходом? Тобто, в чому можуть полягати? Хтось є ідеї? Що? Так, да. Ідея в тому, що ми використовуємо блокуючий підхід. Тобто, як працює звичайний сервер застосування, якийсь там Tomcat, в нього є пул средів, і коли приходить запит зовні, він бере сред з цього пулу, і в ньому починає викликати з рівня контролера рівень сервісів, з рівня сервісу далі викликає рівень репозиторія, чи намагається доступитися до якогось іншого мікросервісу по мережі. От. Ось це час, коли ми доступаємось чи до бази даних, чи чекаємо і чекаємо від неї відповіді, чи коли доступаємось до якогось віддаленого мікросервісу, що робить цей наш сред? Що він робить? Чекає. Правильно. І, в принципі, він знаходиться у стані blocked. І якщо подивитись на картину якимось Java Visual VM, на картину средів, як вони виглядають в оперативній пам'яті, то ви можете побачити приблизно таку картинку. Тут неважливо, що написано, тут важливо колір. От. Тобто, якщо більшість червоний колір, це значить среди, вони просто заблоковані і чекають. Чи це погано? Ну, в принципі, не дуже погано, якщо у вас вистачає средів серед пулі, і якщо у вас там 10 якихось одночасних підключень, ну, чекають, нехай чекають. От. Проблема стає, коли у вас з'являється не 10 кастомірів чи одночасних підключення, декілька тисяч. Чому? Тому що у вас закінчується цей thread pool, і що ви маєте робити? Ви маєте масштабуватись.
Тобто купувати ще новий, розгортати ще новий інстанс на AWS чи там на Azure, кому ще більше подобається. От. Це призводить до, в принципі, ну, можна так теж іти, цей екстенсивний шлях, який не потребує змін в вашому коді, який, де ви використовуєте вже ваш робочий додаток, де не треба нічого переписувати, просто трошки заплатив бабла і все знову працює. От. Якщо у вас ще нема shared state між цими інстансами і багато чого іншого, то це буде працювати. От. Або якщо ви хочете витрачати, більш економити і використовувати ваш сервери більш оптимально, то ми хочемо зробити, щоб ось цей наш графік по використанню средів став весь зелененький. І це дозволяє якраз зробити non-blocking підхід. Тобто, що в нас є? Чому ми маємо бути реактивними і не блокуючими? Замість того, щоб блокуватися і чекати, і не давати більше доступу до цього потоку з ред-пула іншим користувачам, примушувати їх чекати, ми маємо його, в принципі, відпустити. Тобто, якщо є блокуюча операція, ми її кудись записуємо, складаємо в певне місце, кажемо, що це блокуюча операція. При цьому thread, в якому вона виконувалась, ми маємо відпустити і знову повернути в thread pool, щоб цей thread могли далі використовувати інші там, запити інших користувачів. Коли операція, яка блокувалась, закінчилась, тобто коли запит до бази даних закінчився і нам повертається відповідь, чи ми звертались до якогось мікросервіса і він нам прислав відповідь, ми цю відповідь маємо прийняти і далі знов звернутися до среда серед пулу. Це може бути вже інший серед, не той, в якому почалась запит, не той, в якому запит почався, це може бути інший, і в ньому, в цьому в новому среді, продовжити обробку вже відповіді. Таким чином ми не будемо блокувати наші існуючі среди і будемо їх більш оптимально використовувати, потужності наших серверів. От. Що дозволяє це зробити? Це так званий асинхронний, чи не блокуючий, чи реактивний, реактивна обробка процесів. Тобто те, тут приблизно намальоване те, що я написав. Як характеризується такий підхід? Замість великого thread pool, який був у звичайному підході, в нас є маленький thread pool, до якого приходить реквест. Цей реквест швидко обробляється, причому в цьому реквесті на початку не має бути блокуючих операцій. Коли виникає блокуюча операція, вона переноситься в інший якийсь місце, це ми далі поговоримо, коли будемо про корутину говорити, і зберігається посилання, записуються деякі посилання, можна так сказати, на очікування івента, коли нам надійдуть назад результати. Хто цей івент очікує, це вже інша справа, там досить складна реалізація, вона задіює рівень операційної системи, тобто це операційна система, скоріш, вам реагує, сигналізує, що вона отримала там сигнал по мережі. Так. Говорячи про великі і маленькі сетпули, який ліміт кожного з них буде? Який розмір серед пула? Питання мене просили повторювати, тому я буду повторювати. Ну, якщо стандартно десь на Tomcat'і десь біля 100 средів, ось, це великий, досить великий. От, скільки використовує там Netty, так я не можу сказати, це десь біля 50 средів. Ось. Тобто це десь на порядок різниці. Якщо в когось є інші дані, скажіть, тому що я з Netty не перевіряв розмір. В який момент дивитися, насправді, якщо запустити стандартний G-Visual VM на двох аплікаціях, одна яка на Netty, інша яка на любому блокуючому application сервері, то картина буде навіть більше, ніж в два рази, Netty набагато менше. Звичайно, якщо не буде потреби великій кількості нагрузки, тобто Netty може Припарковані так звані потоки, я хочу піднімати, то активність буде десь порядка 17-20, не більше.
Тобто, якщо у вас навантаження невелике, то у вас приблизно буде одна та сама картина. От, ну і тоді, в принципі, насправді, якщо у вас невелике навантаження, не заморачуйтесь цією асинхронністю. От, вам буде простіше, насправді. От. Які є підходи? Якщо дивитись зі сторони Java, то перший такий маленький крок до неблокуючого програмування з'явився у Java 5, і це були ф'ючерс. Ф'ючерс, що нам повертав? Він повертав нам деякий об'єкт, в якому було загорнуте посилання на результат, який буде доступний у майбутньому. От що ми з цього ф'ючера могли зробити? Далі ми з нього могли зробити, на ньому викликати метод get, який нам повертав цей результат. От, що? Так, але метод get якраз був блокуючий. Тобто в нас було посилання на результат, але в тому місці, де ми викликали метод get, ми мали блокуватись. І щоб продовжити щось робити з цим результатом, ми мали якби, ну, заблокуватися. Тобто дочекатись його і потім вже робити. Це було не дуже добре, тому в Java 8 з'явилось Completable Future. Це аналог реалізації з колбеками. Тобто замість того, щоб блокуватися, ми передаємо разом в метод, який типа блокується, передаємо лямбду, яка виконається, коли надійде результат. Так, да, це як проміси. От. Future, проміси, в Kotlin це deferred. От. І тоді із за допомогою цих Completable Future можна було можна зараз писати таку велику колбасу з мепами, флетмепами, флетмеп у флетмепі. От, це досить боляче робити. Тобто вона там побудована, в принципі, аналог pattern observable, і куди ми передаємо ще реалізацію колбека. В Java 9 в них з'явилося таке поняття як flow. Flow – це реалізація реактивного підходу, і воно співпадає з цим підходом reactive programming. Тобто цієї концепції відповідає. І відповідає те, що було введено і з'явилось в .NET, тобто Rx, Rx.NET. Потім це було портовано в Java, Rx Java, портовано також в Android, і там теж використовується. Що далі в Java з'явилось? Далі в Java, щоб якось зробити це простіше, з'явився Project Reactor. Project Reactor, в принципі, він взяв багато з Rx Java, і його розробником є компанія Pivotal, ну, яка його заново написала. Всі ці реактивні стріми, і також інтегрувала їх зі спрінгом. Тобто зараз це буде на наступному слайді. Зараз ми можемо писати наші веб-застосування з використання Spring Project Reactor і Spring Web Flux вже в неблокуючому стилі. І кожен запит, який надходить, він далі оформлюється в виді стріма, до якого ми можемо застосовувати там операції map, filter, reduce і так далі. І отримувати з них відповідь. Як цей код виглядає? Він виглядає приблизно таким чином. От. Тобто це той самий код, який був на минулому слайді, але переписаний в стилі веб-флакса. Чим він відрізняється? Якщо у минулій реалізації ми повертали тут sequence, коли шукали всіх юзерів, то тут ми повертаємо flux. Чим відрізняється sequence від flux в цьому випадку? Якщо ми повертаємо sequence, то ми будемо чекати, поки прийдуть всі юзери. Коли вони всі прийдуть, тоді ми їх одразу всіх і повернемо. Якщо ми це вибираємо з бази даних, то поки ми всіх не дочекаємось
з бази даних, то ми їх і не повернемо. Чим Flux кращий? Він буде нам повертати їх one by one, тобто асинхронно. Ми зараз це через деякий час, я покажу це на прикладі. Тобто, коли з'являється новий юзер, він його повертає. Тобто, це асинхронний стрім даних. І ми не чекаємо, поки one by one асинхронно повертаємо ці дані, не чекаючи, поки вони всі нам надійдуть. Якщо в нас є одне значення, тобто flux – це багато значить, моно – це одне значення. Ось. І ми не блокуємось, поки його чекаємо. Тут ми не блокуємось, поки чекаємо всіх. Тут ми не блокуємось, поки чекаємо одного значення. Тобто це в нас і на знайти одного користувача, це нас зберегти цього користувача. Що при цьому відбувається зі средом, в якому, наприклад, виконується цей код? Коли ми його викликали знайти користувача, одного користувача, при звичайному підході він би став цей thread blocked. В реактивному підході thread, в якому виконував цей запит, відпускається. От, і далі повертається в pool, в event loop так званий. І потім, коли в даному випадку, припустимо, це база даних, вона теж має бути реактивна, надійде відповідь, вона буде опрацьована в іншому середі і повернута назад кастомера. Трішки не зрозуміло, от з Flux ми сказали, по одному буде повертати. Але в нас якби є один реквест, один респонс, і маємо вернути всіх юзерів. Так, але ну, якщо ми будемо, якщо ми хочемо, наприклад, підписатися на якийсь Twitter стрім. Да, типа на веб-сокет чи аналог сокета. Тобто ми відкриваємо стрім, в якому дані будуть повертатися, ну, не всі одночасно, а можуть з'являтися з деякими там ділеями. От. Наприклад, якщо ми хочемо підписатися на це, ми проект робили, писали біржу криптовалют і, наприклад, на курс якоїсь там валюти, який, да, динамічно змінюється. Ми підписуємо, це можна зробити з одної сторони веб-сокет, але потім з цим веб-сокетом якось треба працювати далі, обробляти дані його. От. Так. Да. Да. От. І це... В цьому чисто випадку тут ще REST, то є, так? Так. Тут REST, але... Тут, да, в цьому я не дописав. Тут ще має бути, зараз я з цього, з прикладу, який ми будемо потім розглядати, тут ще має бути ось така штука. Зараз я її скопіюю туди, і тоді буде видно. От. Тут ми вказуємо, що у якості типу, який повертається, це буде не одне значення, а це буде event stream. І вони будуть повертатися один за одним. Ми зараз побачимо, як це працює. Ну, як це реалізовано на рівні протоколу TCP, просто відкривається з'єднання і тримається відкритим. І в нього воно просто досилає дані. Ось. Тобто така реалізація. Це якби ми писали з використанням Спринга і з використанням бібліотек, які розроблені на Спрингу. Добре, що Kotlin нам дозволяє це робити. Але ми хочемо це робити, в принципі, на Kotlin-у. Тобто з усією його інфраструктурою, яка є. От. Цей можна робити, відповідно, з кейтором, про який потім розкажуть, і там буде все трошки красивіше, можливо, ну, неможливо, а точно, ніж в Спрінгу, але для звичайних Java-розробників простіше перейти на таку версію Спрінга, ніж тягнути з самого початку весь свій проект переводити на Kitor.
От, тому ми будемо зараз цю штуку переводити з Spring Web Flux-у на аналогічну реалізацію з використанням лише примітивів, які є в Kotlin. Що нам треба для цього зробити? Нам треба для цього якось замінити дві речі. Перша річ – це моно, і друга річ – це flux. Як ми це далі будемо робити? Так, зараз це моя презентація. Що з нею сталося? Що це таке? О, да. От. Ми будемо це робити з єдиним основним механізмом, який є в Kotlin, це коротини. Коротини – це є деякий аналог threadів, тобто в Java були threadи, в Kotlin є коротини. Зі сторони Java це можна назвати green threads, тобто це коротини, які можуть бути прив'язані до threadів, а можуть бути не прив'язані до threadів, це ми зараз подивимось. Да, файбери. Файбери, да. Файбери – це буде, чи вже є? Ще буде, здається. Прев'ю є. Да, можна погратися. Ось, і замість того, щоб бути блокуючим, ми будемо використовувати функцію suspend. Як працює коротини і як працює suspend? Перше, що коли я починав з коротинами розбиратись, я думав, що це аналог threadів, в чому я помилявся, тому що насправді, чи це буде окремий thread, чи не буде окремий thread, це буде залежати від того, в якому скоупі ви його будете запускати. Тобто ми це також подивимось, можна його запустити як в окремому threaді, так можемо всі коротини запустити в одному threaді. Як працює коротина? Вона працює ідеально так, як треба працювати для неблокуючого підходу. Про те, що я вже декілька разів говорив. Якщо в нас відбувається блокуюча операція якась, що ми робимо? Ми переводимо, віддаємо цей thread назад, thread pool. Цю блокуючу операцію, позначену як suspend, переводимо в стан деякі очікування, вона десь там зберігається в контексті коротини. І там знаходиться до тих пір, поки їй не прийде нотифікація, що результат готовий і ми можемо продовжувати. Вона може повернутися або в цей самий thread, а може повернутися в інший thread. В цьому проміжку можуть виконуватися з використанням цього thread інші операції. Як це буде працювати, давайте ви мені скажете. Тобто, щоб запустити коротину, найпростіший спосіб – це викликати launch операція. Перше запитання – скільки часу будуть виконуватися ось цей весь код? Так, одну секунду, правильно. Скільки коротин буде створено при цьому? Да. Що, 4 коротини? А, да, буде створено дві коротини, тут коротин 1, коротин 2 написано. І останнє питання. Да, скільки буде потоків при цьому? Так, шкода, в нас є якісь призи чи нема? Є маркери. Маркери. Добре, ну тут в мене ще є якісь ці для запису девайси, теж можу роздавати в якості лазерна указка. От, да, скільки потоків? Потоків буде насправді один. Давайте це перевіримо. Тому що, як я казав, якщо ми запускаємо коротину, це не значить, що буде створений новий потік. От, як же, давайте тепер подивимось, як же це буде в нас виглядати. Це в мене, о, так, коротин. В мене тут їх 3, тому що там не влазило. І що ми
запустимо і подивимося, що тут дійсно у нас буде біля однієї секунди. Зараз воно. От. Воно одночасно повернулось, тому, в принципі, можна вважати, що це одна секунда була. Тут включений режим debug, який дозволяє виводити інформацію про thread, в якому це виконувалось, а також назву коротини, в якій це виконувалось. Тобто в нас це відбулось тут три ланчі і три коротини запустилось. Для кожного з них. Тепер, що треба зробити, щоб вони запустилися в різних средах? Для цього необхідно вказати, на якому скоупі ми їх будемо запускати. Тобто вони за замовченням запускаються всі в мейні. Якщо ми хочемо якусь з них запустити в іншому thread пулі чи в іншому скоупі, то ми це можемо явно вказати. Тобто тут давайте дефолт. І якщо ми зараз знов цей код запустимо, то побачимо, що ось ця перша коротина, вона вже запуститься в іншому потоці. От. Тобто це диспетчер worker 1. В Kotlin є декілька предефайнених цих, ну можна сказати, thread пулів для виконання різних операцій. Наприклад, це робиться для того, щоб розділяти, наприклад, айонт операції, які досить довгі, від обчислювальних операцій. От. Тому можна тут їх вибирати, в якому пулі це запускати. Якщо ми цю запустимо теж в іншому пулі, то ми побачимо, що тут буде теж взяти інший потік, от, буде взяти той самий потік, але це може бути насправді інший міг би бути потік. Так, давайте ми тут зробимо, може, трошки довше. Так. А, дефолт, воно лише це диспатчить на один потік, окей. Вот. Це я вів до того, щоб показати просто, що коротини і потоки, вони розділені між собою. Тобто створення нової коротини – це не значить створення нового потоку. Давайте ще такий екзампл. З коротинами це буде. Да. Як ми можемо тепер переписати наш код, який був до цього? Ось цей наш код з флаксом і моно з використанням коротин. Ну, як би тут відповідь очевидна, що якщо нам необхідно повернути одне значення, ось і не блокуватись при його поверненні, то ми замість моно можемо просто поставити suspend function, і це буде виконуватися в окремій, цей код буде виконуватися в окремій коротині. Тобто після рефакторинга нас воно буде виглядати так. Тобто ми прибираємо залежність на spring flux, на webflux, і використовуємо далі вже чисто котлінівські підходи, де вже немає ніяких моно, а тут замість моно з'являється модифікатор suspend. Давайте це подивимось на прикладі, а то я тут розмахую руками, може це все не працює. Для цього в мене є таке невеличке застосування, яке ми будемо трохи рефакторити. І так, я його зараз запущу. В дебаг режимі його мені не треба запускати. Так, от, запущу. Так, що в ньому є? Спочатку перший – це маппінг на функцію hello, і в ній є метод sleep. Методом sleep ми емулюємо блокуючий підхід.
Тобто, коли ми викликаємо тут sleep, то потік блокується, і після цього з'являється червона картинка. Сліпом ми емулюємо, ніби ми доступаємось чи до іншого сервісу, чи доступаємось до якоїсь бази даних. От. Буде один той самий ефект, що ми sleep викликали, чи реально доступаємось до когось по мережі. Запускаємо, перевіряємо, що це дійсно буде так, і що ми будемо заблоковані. Будемо заблоковані десь на 10 секунд. Так, чекаємо 10 секунд. От. Повернулось. Якщо ми тепер будемо використовувати той самий підхід, але будемо використовувати моно, про яке я казав, тобто повертати тепер не просто string, а примітив з Project Reactor, а саме mono. Тобто це те, що promise, deferred чи future, чи completable future. Ось, що ми тут робимо? Ми тут робимо те саме, в принципі блокування, генеруємо наше значення. Ось, і кажемо, що воно має повернутися через 10 секунд. Результат буде hello mono, буде той самий. Тобто ми будемо по факту, клієнт буде чекати по факту 10 секунд. Але в чому буде відмінність? Відмінність буде в тому, що тут thread в нас блокувався і був недоступний для інших клієнтів. В цьому випадку thread відпуститься і буде доступний іншим клієнтам. Але результат буде такий самий. Тепер давайте це зарефакторимо, щоб ми використовували замість mono suspend функцію. Давайте це зробимо наступним чином. Так. Це в нас буде hello suspend. Тут буде в нас suspending, якось так. Тут ми поставимо suspend функцію. Тепер нам не потрібен mono, нам достатньо буде просто стрінга. And hello suspend, будь здорова. Suspend, ось. І тут тепер нам це все не потрібно, ми хочемо повернути просто suspended. От, і тут вставити delay. Delay, зараз воно нам мені, що, прибери це. О, прибрало. Ось, і вставимо тут, щоб не чекати 10 секунд, ми поставимо 5 секунд. Тепер це все перезапустимо. Що? І тепер ми будемо використовувати тут вже suspend функції. Так. І hello suspend. Да? Hello suspend. Suspend. Ой. Localhost 70 hello suspend. Вот, в принципі, помилки нема, і ось з'явився цей suspend. Ось, особливість така, що він в мене запрацював зі спрінгом лише на останньому майлстоуні. Ось, до цього воно видавало помилку. Тобто майлстоун — це ще колись в майбутньому буде реліз. Ось, тому можна вже користуватись, якщо ви стартап прогресивний. От, але на свій ризик. Ось. Тобто ми це так зарефакторили. Йдемо далі. Що в нас далі? Це ми прибрали моно. Але що робити з флаксом?
Тепер питання. Чи можемо ми замість флаксу зробити sequence, повертати ось тут от, або повертати channel? Sequence ми не можемо повертати, навіть якщо ми вкажемо функцію як suspend. Suspend буде чудово працювати, але що таке sequence? Поки вона не назбирає всі елементи, то ми її не повернемо. Тобто ми весь thread не буде блокуватись, насправді, якщо ми використаємо suspend, але ми не отримуємо значення в той момент, коли вони нам будуть приходити. Ми їх отримуємо лише усі разом. Тобто це, якщо ви хочете отримувати, наприклад, біржові курси, то ви запустили, і поки їх не назбирається за весь день, то ви їх не отримуєте. Ну, це так, не дуже добре. Чи можемо ми використовувати ченели? Ченели, в принципі, можна було б використовувати, і я думаю, на початку, коли це все в Kotlin замислювалось, вони думали використовувати ченели, тому що в ченелах було багато дуже методів, які зараз стали deprecated, наприклад, фільтр, меп, редюси різні, ось, і перекочували flow. Зараз вони їх всі задеприкейтили, і якби зробили досить таке розділення, коли треба використовувати ченели і коли треба використовувати флоу. Ось ми зараз це і розберемо. І так, для чого, в принципі, by design призначені ченели? Якщо ви програмували багатопоточний код, то у вас рано чи пізно виникає проблема, як з одного потоку передати дані в інший потік. Яким чином ми можемо це зробити? Для цього нам треба використовувати якийсь shared mutable state, в якоїсь ми зміну, в яку ми щось поклали, а потім ми з неї це достали. І там цю зміну, щоб вона була видима в одному потоці, і зміни в ній були видимі в іншому потоці, ми маємо навколо неї використовувати або якийсь примітив синхронізації типу synchronized, або якийсь atomic integer, чи atomic collection, чи concurrent collection, чи щось інше використовувати. І це призводить до купи можливих там проблем, може призводити до дедлоків, може призводити до того, що якщо ви не дуже добре розбираєтесь в багатопоточності, то це призводить до того ж червоного графічку з потоками, які були. Це в кращому випадку, в гіршому це призведе до дедлоку взагалі. Ось. Тому, в принципі, ідея, яка інша є трохи, і вона була взята з мови програмування Go, давайте ми не будемо використовувати shared mutable state, а будемо обмінюватися даними з одного потоку в інший потік, чи з однієї коротини в іншу коротину, за допомогою якогось іншого примітиву синхронізації, а саме ченела. В channel ми кладемо зміну, і якщо ми кладемо якісь значення в channel, то вони вибудовуються там в черзі. Тобто там не буде проблеми з конкуренцією. Єдине, що має нам гарантувати channel, що він має бути сам як це, concurrent, safe concurrent. От, тобто там вони не мають конфліктувати між собою. І тоді один потік кладе в цю, можна уявити, що це черга, потока, безпечна черга. Ми в неї кладемо значення в одної кінець, і з іншої один потік, і інший потік з іншого кінця і виймає це значення, і далі опрацьовує. Тоді в нас, в принципі, нема shared state, крім цього ченела. І цей примітив синхронізації взаємодії між коротинами і якраз пропонується використовувати саме в Kotlin, якщо ви хочете з одної коротини передавати значення в іншу коротину. Це як by design. Ну, а ви, в принципі, вправі використовувати shared mutable state variable з усіма цими обгортками і синхронайз примітивами, які є. І так, як це на прикладі буде виглядати? Що в нас є? В нас є дві корутини, так, в нас є channel, і ми за допомогою цього channel, що хочемо зробити? У нас буде два продюсера, які будуть слати елементи
цей channel. І інша, і третя коротина, яка буде їх зчитувати і якось обробляти. От. Ну, у якості обробки ми просто будемо її виводити на екран. Ну і питання, що в нас виведеться в цьому коді. Тобто тут ми відправляємо A1, A2. Тут ми відправляємо B1. Тут ми консюмимо. Що? Да, ви правильно. От. І будемо, да, тут насправді досить нетривіальна штука буде. Буде ось така послідовність. Знаєте, щоб весь код був видимий. Ось така послідовність. Тобто A1, B1, це ми їх сконсюмили. Ось тут. Потім чомусь A done, хоча A2 ми ще не вивели. Потім буде B done, а потім вже з'явиться наше A2. В чому? Да, ви можете. Так, да, тут в чому прикол? За замовченням channel, його розмір буде дорівнювати одиниці чи нулю. Це так званий рандеву channel. Тому якщо він заповнений, то всі інші, хто хоче відправляти в нього елементи, вони саспендяться. І чекають, поки з нього хтось не вичитає. Тому що в нас відбувається? Спочатку ось ця туди поклала A1. A2 вже не може покласти, тому цей саспенд. От тут в IDE можна побачити, що ось це саспенд. Лог A теж не виконується, тому що ми ще сюди типу, не дійшли. Далі інша коротина. B1, вона теж не може виконатись. От, і лог B теж не може виконатись. При цьому запускається третя коротина, яка виконує консюм, коли вона сконсюмила елемент A1, от, то насправді наступна по черзі буде виконана ось ця коротина. Тому що планіровщик їх виконує послідовно. Спочатку ця коротина, далі вона заспендилась, і наступне не виконується, а в черзі стоїть планіровщик ось ця. Тому наступний з'явиться елемент B1. Після того, як він считається, ось це зможе покласти елемент A2 і вивести його на екран, що ця операція закінчена, ця по черзі покладе, що це закінчена, ну і потім вже виведеться елемент A2. Що можна з цього зробити висновок, що якщо ви хочете програмувати з ченелами, це теж нетривіально. Тобто послідовність бути елементів може бути не такою, як ви передбачаєте. Тому там є, читав деяка така ремарка, що в Go класно пропагандують використовувати ченели, але по статистиці з ченелами виходить більше помилок в них, ніж з mutable state-ом. Через ось таку досить нетривіальну поведінку. Якщо ми зробимо, наприклад, розмір ченела не 1, а, наприклад, 2, то в нас послідовність виводу елементів абсолютно зміниться. Тепер перший A done, тому що це поклалось, обидві поклалися, і це може виконатись. От, потім A1, A2 зчитався, потім B1 і потім вже B done. Також поведінка може трохи змінитись, якщо ми це будемо запускати, ми це запускали в одному потоці. Це scheduler на один потік. Якщо ми будемо запускати це в різних потоках, то тут теж буде послідовність змінюватись. Давайте цю запустимо в іншому потоці і
дивимось. От. Тут воно за скеджулера. Воно досить дивно скеджулить. Ось воно виконало Адан в цьому потоці, а це в основному потоці. Так, тут насправді більш важливо, в якому потоці ми ланч викликаємо. Ой, консюм викликаємо. Це більш буде впливати на результат. От. Тобто тепер послідовність зовсім змінилась. В залежності від того, в яких потоках ми запускаємо одну коротину реально, а в яких іншу. Тому це теж нетривіально, і до цього, якщо ви використовуєте ченели, це досить низькорівневий механізм, і ви маєте з ним розбиратися, що. От. Ну, на практиці, ну, я ченел використовував один раз, і, ну, верніше, не один раз, використовував його просто тупо. Тобто клав і зчитував. Ось, тобто мені послідовність не дуже була важлива. Якщо вам важлива послідовність, то тоді тут ось цими приколами треба розбиратися і в залежності від буфера, розміру буфера ще. Так, да, так. От. Тому тут з ченелами нетривіальна ситуація. Ченели являють собою таку парадігму під назвою hot streams. Якщо є hot, то далі буде cold. Чим вона примічательна, ця парадігма? Давайте подивимось приклад, ось цей самий. І так, що в нас є? В нас є так званий hot stream, який побудований на ченелах. Це той самий ченел, який просто продюсить елементи. Він їх має запродюсити 5 штук, от при цьому логуватися з деякою затримкою. Тобто на ченелах ми можемо, до чого веду, зробити асинхронний стрім даних, не блокуючий стрім даних. І в run-blocking ми викликаємо цей метод. Як ви думаєте, що буде? Тобто ми просто викликали hot, і тут при такій реалізації. Що в нас виведеться? Нічого. А ми до нього підписалися? Так от, особливістю hot-стрімів є те, що ми не маємо на них підписуватись. Тобто, що таке hot-стріми? В незалежності, чи ми з них читаємо, чи не читаємо, вони все одно будуть щось нам продюсити. В незалежності, чи є підписка, чи ні. Тому ми виведемо тут один елементик. От. І далі заблокуємось, тому що розмір цього ченела дорівнює нулю. Ну, тобто там рандеву ченел можна вважати ще один. Якщо ми поставимо йому там capacity 5, то він запродюсить всі 5 елементів, не зважаючи на те, що вони нікому не потрібні. Ось, на них ніхто не підписувався. Це так званий hot stream підход. Коли він актуальний, коли ви їх можете використовувати, коли у вас є якийсь канал, який в незалежності від того вашого бажання все одно вам присилає дані. Да, спам. От. Це так званий hot stream. Якщо є hot stream, то може бути cold stream. Cold stream – це і є ті самі flow, які з'явились, ось зараз з'являються, ще в процесі з'являються. Як вони виглядають? В них є багато різних конструкторів, чи білдерів, як правильно сказати. І один з них, ми зараз на прикладі подивимось, ось це наш білдер ColdStream. Що ми робимо? Ми кажемо, що це буде flow, flow-intif, і теж асинхронно,
будемо повертати через emit. Тут ми робили send, тут ми робимо emit. От. Будемо повертати значення 1 до 5. І тепер замінимо hot на cold. І що тепер в нас виведеться? Як ви думаєте? Да, тепер в нас виведеться нічого. Чому виведеться нічого? Тому що cold-стріми, вони на той cold-стріми, що поки в них немає subscription чи subscriber, чи операції, ну, вона реалізується через операцію collect, він навіть не запуститься. Це можна вважати cold-стрім як аналог sequence. Чи стрімів в Java, поки ви не виконаєте термінальну якусь операцію, проміжні операції не будуть виконуватись. Тобто, навіщо виконувати, якщо результат нікому не потрібен? От. Щоб зробити йому когось потрібними, ми тут викличемо метод collect, і в методі collect якраз можемо зробити чи print, чи log, ln, і вставити сюди цей той самий значення, якого ми підписуємось. Ось таким чином ми тепер будемо отримувати значення, якими відправляється, і значення, які ми отримуємо. В чому особливість цих cold-стрімів? Чим вони відрізняються від sequence, чим відрізняються від log? Основна особливість їх в тому, що ми можемо робити тут купу операцій. Вони ці операції ще дописують, тобто в Project Reactor їх дуже багато, в RxJava ще більше. Вони поки вирішили намагатись зменшувати цю кількість. Але можна побачити в вихідному коді Flow, як вони їх роблять. Вони беруть, копіюють з Project Reactor методи і переписують їх під Kotlin. Там навіть коменти лишаються з Project Reactor. Ось. Деякі вони об'єднують, деякі вони викидають. Я не буду зараз даватись в подробиці, але написати свій проміжний метод для Flow набагато простіше, ніж його дописати в Project Reactor чи ZRX. От. Тобто перший момент, вони підтримують ці проміжні методи. Другий момент, якщо ми подивимось на сигнатуру методу, наприклад, map, от, то можна побачити, що вони приймають suspend функцію. Тобто кожна лямбду чи функцію, яку ви передаєте для обробки цього елементу, може бути також, ну, грубо кажучи, блокуючою, а в реальності вона буде не блокуючою. Тобто, якщо ви в методі map звертаєтесь до якогось віддаленого ресурсу по мережі, то в звичайному секвенсі, якби там був, то в звичайному секвенсі цей секвенс буде заблокований. Тому що там не підтримується у якості параметру не блокуюча реалізація, suspend функція. Те ж саме буде і в ченелі, до того, як звідти прибрали методи map, фільтр і всі інші. Вони теж не підтримували, не блокуючи проміжні операції. Flow підтримує ці не блокуючі проміжні операції, плюс там можна вказувати ще, в якому thread пулі ви можете виконувати ці проміжні операції. Тобто, в якій коротині. Тобто, вони будуть запущені в окремій коротині, і ця коротина може бути виконана в окремому thread пулі. Тобто, ми можемо отримувати обробку, будувати такий стрім з обробки даних, де кожна операція сама по собі не буде блокуючою. Ось це, в принципі, така основна ідея Flow, яка в нього закладена. Ну і плюс, поки ви не підпишетесь на цей Flow, то він не запустить ніякі проміжні операції. Як тепер буде виглядати зарефакторений код з використанням коротин і flow? Ось це ми замінили на suspend, ось це ми замінили flux на flow.
Як це тепер буде працювати? Давайте в мене тут є, я все закрив. Сервер основне потушити. Ось. Тут в мене ще було ось такий метод, який HelloFlux, який був написаний на Flux. Те, що я вам казав, і який повертає тип EventStream. Як він працює, щоб ми потім подивилися, що після того, як ми перепишемо його на Flow, він буде так само працювати. Так, запустився. І що ми маємо викликати? Ми маємо викликати HelloFlux. Так, HelloFlux. Це у нас була HelloSuspend. HelloFlux. Ось, воно починає по черзі, те, що я казав, повертати ці елементи, коли в нас вони надходять. З певним, я поставив певний ділей. Вони асинхронно їх повертають, коли вони відправляються в наш цей стрім. Як це в коді? Можете нетворкінг відкрити? Нетворкінг, да, можу відкрити. Зараз де тут... Я не знаю, чи ви побачите тут щось, тому що тут я не знаю, як вже збільшувати шрифт. Да, да, рефреш. І... Зараз, я тут теж, в мене теж не дуже. Тобто вона тримає відкрите підключення. Та, і до нього досилає елементи. Interesting, так. От. Тепер, щоб це саме переписати на з використанням Flow, що нам необхідно, Flow. Тут буде в нас Load. От. Produce type ми маємо лишити той самий. Тепер тут ми змінюємо на flow. І далі використаємо один з білдерів для flow. Білдер буде наступний. Ми можемо взяти якийсь range з 1 до 10. Тепер будь-який iterable, будь-який елемент можна сконвертити в flow. As flow. Далі ми можемо до нього, давайте примінимо, застосуємо map, який буде помножати його на у степінь підіймати. І, ну і все. А, і ще треба ділей нам зробити, щоб показати, що він буде синхронний. І ділей each на, давайте, на одну секунду. І все, тепер ми переписали цей на flow. І тепер, якщо ми запустимо, то буде приблизно той самий результат. Так. Hello, flow. От. Ну, тепер лише вони будуть у степені. З точки зору мережевої поведінки так само. У них все така сама реалізація буде. От. Окей. Да, ми вже закінчуємо. В мене останні підсумкові слайди. І так. Відмінність, щоб запам'ятати flow від секвенса, flow від channel. Flow подібен до секвенса, і таким чином, тому що і flow, і секвенс — це колдстріми, тобто вони лейзі по замовченням. Як і секвенс, flow є усі, навіть більше операцій, проміжних, там map, filter і всі інші. Відмінність від секвенса, те, що flow — це асинхронний потік елементів, до кожного з яких може бути застосована suspend-функція. Асинхронна чи там неблокуюча функція. Тепер flow vs channels. Я розшарю потім слайди.
channels, як і, наприклад, future, як і synchronized, це примітив, деякий synchronized примітив, за допомогою якого ми передаємо дані з одного потоку в інший потік, чи з однієї коротини в інший потік. Ченели добре підходять для моделювання тих джерел даних, які по своїй природі і так гарячі. Тобто те, що ви будете отримувати, незалежно від того, ви підписуєтесь на них чи не підписуєтесь на них. Наприклад, Incoming Network Connection, Event Stream, якісь там біржові котировки, твіти, пошту чи щось інше. На відміну від ченелів, Flow не підтримують конкуренці. Ми це не розглядали, але Flow, ви маєте його консюмити і запускати, тобто створювати, класти туди елементи і читати з нього в одній коротині. Там є можливість якось їх передавати, але це такі досить нетривіальна кучерява річ. Ось, по своїй особливості вони саме призначені, щоб вони працювали в одному потоці. І відмінні ще, Flow були задизайнені для того, щоб виконувати асинхронні проміжні методи для асинхронного потоку даних. Ось, тобто це основний такий от goal використання Flow, де у якості проміжних штук, те, що я знов повторю, можна використовувати неблокуючі асинхронні операції. Так, ну, на рефакторинг to Flow я зробив вже. І тепер останнє, чи бути реактивним, чи не бути реактивним. Є думка, що реактивність робить ваші застосування швидше. Насправді це не зовсім так. Вона, якщо у вас небагато юзерів, вона їх зробить навіть повільнішими. Якщо ви використовуєте Project Reactor чи RxJava, вона ще заплутає ваш код. З Kotlin з цим простіше, тому що вони намагаються робити suspend-функції, тобто ми позбавляємось від моно, але в нас тепер є Flow, що є аналогом флаксу, і ми далі маємо притягувати цю ковбасу з цих методів, щоб там зберігався контекст цього Flow. От, тобто там, якщо переривати цей Flow, то там треба теж цим працювати. Коли вам потрібно реактивність? Вам потрібна реактивність, якщо ви хочете, з чого я починав, робити більше з використанням тих самих ресурсів, і тобто їх більш оптимально використовувати. Використовувати меншу кількість средів і в ній обробляти більше запитів і, відповідно, використовувати менше пам'яті. Тобто менше средів, менше пам'яті і більшу throughput для вашого застосування. Це основний бенефіт від того, щоб бути реактивними. Все, дякую, вибачаюсь, що я виліз.